Мабуть, їй важко було підняти повіки, бо вона насилу звела на нього очі. «Я немов свинцем налита». Погляд її прояснів. «Так важко, що не можна витримати». Він зробив їй укол. «Зараз полегшає». «Раніше так не боліло», – Джоан повернула голову. «Равіку», – прошепотіла вона, – «я не хочу мучитися. Я... обіцяй мені, що я не буду мучитися. Моя бабуся... це було при мені. Я так не хочу. Їй ніщо не допомагало. Обіцяй мені». «Обіцяю, Джоан, тобі не буде боляче. Майже не буде». Вона зціпила зуби. «Укол скоро подіє?» «Скоро. За кілька хвилин». «Що це в мене? З рукою?» «Нічого, ти поки що не можеш нею ворушити, але це минеться». «А з ногою? З правою ногою?» Вона спробувала зігнути її. Нога не ворушилася. «Те саме, Джоан. Не хвилюйся, це скоро минеться». Вона ворухнула головою. «А я саме хотіла почати нове життя. Інакше», – прошепотіла вона. Равік промовчав. Що він міг їй відповісти? Може, це була і правда? Хто не хоче почати нове життя? Вона знов неспокійно повела головою. Голос у неї був монотонний і втомлений. «Добре, що ти прийшов. Що б я без тебе робила?» «Ай, без мене було б те саме», – безнадійно подумав він. «Те саме. Кожен партач зробив би не згірше те, що зробив я. Кожнісінький. Єдиний раз, коли мені були такі потрібні весь мій досвід, усі мої знання, вони виявились надаремними. Найбездарніший лікар зробив би те, що можу зробити я. Тобто не зробити нічого». Опівдні вона все збагнула. Він їй нічого не сказав, але вона раптом зрозуміла все сама. «Я не хочу стати калікою, Равік. Що з моїми ногами? Я вже ними обома не... нічого страшного. Коли ти встанеш, то ходитимеш, як завжди». «Коли я встану? Навіщо ти мене дуриш? Не треба». «Я не дурю тебе, Джоан». «Дуриш. Ти зобов'язаний дурити. Тільки не дай мені довго лежати. Коли мені не залишилося нічого, крім болю, обіцяй мені». «Обіцяю. Коли буде дуже боляче, дай мені щось. Моя бабуся лежала 5 днів і весь час кричала. Я не хочу цього, Равіку». «Ти не будеш мучитися. Тобі має...»
Мабуть, їй важко було підняти повіки, бо вона насилу звела на нього очі. «Я немов свинцем налита». Погляд її прояснів. «Так важко, що не можна витримати». Він зробив їй укол. «Зараз полегшає». «Раніше так не боліло», – Джоан повернула голову. «Равіку», – прошепотіла вона, – «я не хочу мучитися. Я... обіцяй мені, що я не буду мучитися. Моя бабуся... це було при мені. Я так не хочу. Їй ніщо не допомагало. Обіцяй мені». «Обіцяю, Джоан, тобі не буде боляче. Майже не буде». Вона зціпила зуби. «Укол скоро подіє?» «Скоро. За кілька хвилин». «Що це в мене? З рукою?» «Нічого, ти поки що не можеш нею ворушити, але це минеться». «А з ногою? З правою ногою?» Вона спробувала зігнути її. Нога не ворушилася. «Те саме, Джоан. Не хвилюйся, це скоро минеться». Вона ворухнула головою. «А я саме хотіла почати нове життя. Інакше», – прошепотіла вона. Равік промовчав. Що він міг їй відповісти? Може, це була і правда? Хто не хоче почати нове життя? Вона знов неспокійно повела головою. Голос у неї був монотонний і втомлений. «Добре, що ти прийшов. Що б я без тебе робила?» «Ай, без мене було б те саме», – безнадійно подумав він. «Те саме. Кожен партач зробив би не згірше те, що зробив я. Кожнісінький. Єдиний раз, коли мені були такі потрібні весь мій досвід, усі мої знання, вони виявились надаремними. Найбездарніший лікар зробив би те, що можу зробити я. Тобто не зробити нічого». Опівдні вона все збагнула. Він їй нічого не сказав, але вона раптом зрозуміла все сама. «Я не хочу стати калікою, Равік. Що з моїми ногами? Я вже ними обома не... Нічого страшного. Коли ти встанеш, то ходитимеш, як завжди». «Коли я встану? Навіщо ти мене дуриш? Не треба». «Я не дурю тебе, Джоан». «Дуриш. Ти зобов'язаний дурити. Тільки не дай мені довго лежати. Коли мені не залишилося нічого, крім болю, обіцяй мені». «Обіцяю. Коли буде дуже боляче, дай мені щось». «Моя бабуся лежала 5 днів і весь час кричала. Я не хочу цього, Равіку». «Ти не будеш мучитися. Тобі має...»
«Ти маєш право так зробити, Равіку», – прошепотіла вона. «Без тебе мене б уже давно не було». «Дурниці! Де ж би ти ділася?» «Ні, я тоді хотіла, коли ти вперше зустрів мене. Я не знала, куди дітися. Ти мені дав цей рік життя. Це подарований час». Вона поволі повернула до нього голову. «І чому я не залишилася з тобою?» «Це я винен, Джоан». «Ні, це я й сама не знаю, що». За вікном стояв золотий полудень. Завіси були засунуті, але по боках пробивалося світло. Джоан лежала сонна, приглушена наркотиками. Від неї мало що вже залишилось. Ці кілька годин зжерли її, мов голодні вовки. Тіло під ковдрою здавалося пласким і вже втратило опір. Джоан то засинала, то прокидалася. Часом була майже непритомна, а часом знов мала ясну свідомість. Біль налягав на неї. Вона почала стогнати. Равік зробив їй ще один укол. «Голова», – промурмотіла вона. «Дедалі дужче болить голова». За кілька хвилин вона знов озвалася. «Світло. Дуже яскраве світло. Ріже в очі». Равік підійшов до вікна. Він спустив жалюзі і щільніше засунув завіси. Тепер у палаті стало майже темно. Він повернувся і сів біля ліжка. Джоан ворухнула губами. «Як довго це триває? Так довго!» «Ліки вже не допомагають, Равіку». «Ще 2-3 хвилини». Вона лежала спокійно. Нерухомі руки були простягнені на ковдрі. «Я мушу тобі багато чого сказати». «Потім, Джоан, потім». «Ні, тепер. Нема вже коли відкладати. Мушу багато чого пояснити. Мені здається, що я майже все знаю, Джоан». «Знаєш?» «Наче знаю». «Судома». Равік помітив, як по тілу в неї пробігла хвиля судоми. Ноги були вже спаралізовані. Руки також. Тільки груди ще здіймались і опускались. «Ти знаєш, що я завжди була тільки з тобою?» «Знаю, Джоан». «А інше було саме хвилювання». «Так, я знаю». Джоан хвилину лежала мовчки. Чути було тільки її важкий подих. «Дивно», – знов тихо озвалася вона. «Дивно, що людина може померти.
«Ти в моїх обіймах», – мовив він, – «а я в твоїх». На мить вона перестала дихати. Очі в неї зовсім затінилися. Вона розплющила їх. Зіниці були дуже великі. Равік не знав, чи вона його бачила. «Ті Амо», – промовила вона, – «я кохаю тебе, італійське». Вона заговорила мовою свого дитинства, бо була надто змучена, щоб розмовляти іншою. Равік узяв її безсилі, наче мертві руки, і в ньому ніби щось урвалося. «Ти вернула мені життя, Джоан», – сказав він, дивлячись у її застиглі очі. «Вернула життя. Я був немов камінь, а ти прийшла, і я ожив». «Ти кохаєш мене?» Так питає дитина, коли її кладуть спати. За цими словами стояла смертельна втома. «Джоан», – сказав Равік, – «кохання – не те слово. Його замало. Воно тільки часточка, крапля в річці, листочок на дереві. Це щось багато більше». «Я завжди була з тобою». Равік тримав її руки, які вже не відчували цього. «Ти завжди була зі мною», – сказав він, не помітивши, що раптом теж заговорив рідною мовою. «Завжди була зі мною. Чи я тебе кохав, чи ненавидів, чи здавався байдужим, від цього нічого не мінялося. Ти завжди була зі мною. Завжди». Вони досі розмовляли одне з одним позиченою мовою, а тепер уперше, не усвідомлюючи того, кожне заговорило своєю, рідною. Словесна перепона впала, і вони розуміли одне одного краще, ніж будь-коли. «Поцілуй мене!» Він поцілував її в гарячі сухі губи. «Ти завжди була зі мною, Джоан, завжди!» «Без тебе я пропала». «А це я був без тебе зовсім пропащий. У тобі було все світло, всі солодощі й гіркота життя. Ти сколихнула мене, віддала мені не тільки себе й повернула мені мою душу. Я завдяки тобі знов став живий». Кілька хвилин Джоан лежала зовсім тихо. Равік спостерігав за нею. Руки й ноги в неї були мертві. Все було мертве. Тільки очі й губи жили. Вона ще дихала. Але він знав, що дихальні м'язи теж поволі охоплює параліч. Вона майже не могла говорити. Вже задихалася, скриготіла зубами. Обличчя її скривилося, вона змагалася зі смертю.
Повіки Джоан затремтіли. Потім вона заспокоїлася. Губи розпружилися, подих зупинився. Равік розсунув завіси і підняв жалюзі. Тоді повернувся до ліжка. Обличчя Джоан було застигле і чуже. Він зачинив двері палати і зайшов до приймальні. За столом сиділа Ежені і переглядала історії хвороб. «Пацієнтка з 12-ї палати померла», – сказав він. Ежені кивнула головою, навіть не глянувши на нього. «Доктор Вебер у своєму кабінеті?» «Мабуть». Равік рушив довгим коридором. Кілька дверей були відчинені. Не заглядаючи в них, він зайшов до Вебера. «Пацієнтка у 12-й померла. Можна викликати поліцію». Вебер навіть не повернув голови. «Тепер поліції не до цього». «Тобто як?» Вебер показав йому екстрений випуск «Матен». Німецькі війська вдерлися до Польщі. «Сьогодні ж буде оголошена війна», – мені сказали з міністерства. Равік відклав газету. «Ось воно й сталося, Вебере». «Так, це кінець. Бідна Франція». Равік хвилину посидів мовчки. Навколо ніби утворилася порожнеча. «Це більше, ніж Франція, Вебере», – нарешті сказав він. Вебер глянув йому у вічі. «Для мене це Франція. Хіба цього мало?» Равік не відповів. «Що ви робитимете?» – за хвилю спитав він. «Не знаю. Мабуть, з'явлюся у свій полк. А це?» – він неуважно махнув рукою. «Доведеться комусь передати». «Збережіть клініку за собою. Під час війни потрібні госпіталі. Вас залишать у Парижі». «Я не хочу тут залишатись». Равік оглянувся по кабінеті. «Це мій останній день у клініці. Мені здається, тут усе гаразд. Пацієнтка після видалення матки одужує. Та, що їй видалено жовчний міхур, теж. Пацієнт із раком безнадійний. Немає сенсу ще раз оперувати його. Це все». «Що ви хочете цим сказати?» – втомлено спитав Вебер. «Чому це ваш останній день?» «Як тільки буде оголошена війна, всіх нас інтернують». Вебер хотів щось зауважити, але Равік повів далі. «Нащо нам сперечатися? Так завжди робили, і тепер зроблять». Вебер сів на стілець. «Я вже нічого не розумію. Може,
трагічним порухом актор схопився за серце і заточився. «Проклятий блазень!» – подумав Равік. «Мабуть, щось подібне грав на сцені, і тепер, коли його самого спіткало таке, збився на завчену роль. А може, і справді страждає, але вже звик до цих театральних жестів і не вміє обійтися без них. Можна її побачити?» «Навіщо?» «Я мушу ще раз глянути на неї». Актор притиснув руки до грудей. Він тримав у них світло-брунатного капелюха, обшитого шовковою стрічкою. «Зрозумійте ж, я мушу!» В очах у нього з'явилися сльози. «Послухайте», – нетерпляче перебив його Равік, – «найкраще буде, як ви вшиєтеся звідси. Жінка померла, і нічого вже не вдієш. Ідіть звідси під три чорти і длубайтесь десь інде у своїх почуттях. Нікого не цікавить, чи вам дадуть рік в'язниці, чи патетично виправдають. Однаково, за кілька років ви будете хвалитися цим, щоб набити собі ціну в очах тих жінок, за якими впадатимете. Геть звідси, ідіоте!» Він підштовхнув актора до виходу. А той не вельми й опирався. У дверях він ще обернувся і сказав: «Бездушна тварюко! Паршивий Боше!» На вулицях було повно людей. Вони стояли купками і жадібно стежили за великими рухомими літерами світляних газет. Равік поїхав у Люксембурзький сад. Поки його ув'язнять, він хотів побути кілька годин на самоті. Сад був порожній. Він купався в теплому промінні пізнього літа. Дерев уже торкнувся перший подих осені, але це ще була осінь зрілості, а не осінь відмирання. Світло було ніби зіткане з золота й блакиті. Шовковий прапор літа. Равік довго сидів у саду. Дивився, як мінялося освітлення і подовжувалися тіні. Він знав, що це його останні години на волі. Коли оголосять війну, господиня Інтернаціоналя вже нікого не зможе ховати. Він згадав про Роланду. І Роланда не зможе. Ніхто не зможе. Якби він спробував тікати, його ув'язнили б як шпигуна. Він просидів так до вечора. Йому не було сумно. У пам'яті спливали обличчя. Обличчя і роки. І нарешті те останнє заклякле обличчя. О 7-й годині він підвівся. Знав, що виходячи з саду, в який уже закрадався сутінок, він залишає останній мирний куточок. Зразу на вулиці він купив екстрений випуск газети. Війна вже була оголошена. А він трохи посидів у бістро, де
Для Равіка кесарів розтин був простою операцією. Він працював майже машинально. Кілька разів він відчував на собі погляди жені і не міг зрозуміти, що з нею сталося. Дитина закричала. Її обмили. Равік дивився на червоне скривлене личко і на крихітні пальчики. «На світ ми приходимо не з усмішкою на устах», – подумав він. І передав дитину санітарці. То був хлопчик. «Хто зна, для якої війни він народжений?» – сказав Равік і заходився мити руки. Біля другого вмивальника мив руки Вебер. «Якщо вас справді ув'язнять, Равіку, негайно повідомте мене, де ви. А навіщо вам зайвий клопіт, Вебере? Тепер із такими, як я, краще не знатися. Чому? Тому що ви німець? Але ж ви втікач?» Равік сумно всміхнувся. «Хіба ви не знаєте, що ми, втікачі, скрізь чужа кістка? На батьківщині нас вважають зрадниками, за кордоном – чужоземними підданцями. А мені байдуже. Я хочу, щоб ви якнайшвидше вибралися звідти. Можете послатися на мене». «Добре». Равік знав, що не скористається його пропозицією. «Для лікаря скрізь знайдеться робота». А він витер руки. «Ви не зробили б мені одну послугу? Не подбали б про похорон Джоан Маду? Боюся, що сам я вже не встигну». «Звичайно, подбаю. Може, ще щось треба владнати? Зв'язатися зі спадкоємцями або що?» «Нехай про це думає поліція. Я не знаю, чи в неї є якісь спадкоємці. Та це й байдуже». Він одягся. «Прощавайте, Вебере. З вами було добре працювати». «Прощавайте, Равіку. Вам ще належить гонорар за кесарів розтин. Порахуйте ті гроші за похорон. Це і так буде замало. Я вам додам». «І не думайте, Равіку. Де б ви хотіли її поховати?» «Не знаю. На котромусь кладовищі. Я запишу вам її прізвище і адресу». Равік записав усе на клінічному бланку. Вебер поклав аркушик під кришталеве прес-пап'є зі срібною ручкою у формі вівці. «Гаразд, Равіку. Певне, за кілька днів і мене тут не буде. Без вас ми навряд чи робитимемо стільки операцій». Вебер провів Равіка на двір. «Прощавайте, жені», – сказав Равік. «Прощавайте, пане Равіку», – вона глянула на нього. «Ви їдете до готелю?» «Так, а що?» «О, нічого. Мені здалося...» На дворі було темно. Перед готелем стояла вантажна машина. «Равіку!» – почувся голос Морозова з під'їзду поближнього будинку. «Це ти, Борисе?» Равік зупинився.
«А що ж ти думаєш робити?» «Піду в готель». «Ти добре все зважив, Равіку?» – спитав Морозов. «Так, добре». «Біда! Хто зна, куди вони тебе запроторять?» «Ну, принаймні, не видадуть Німеччині. Цього вже можна не боятися. І не вишлють до Швейцарії». Равік усміхнувся. «Вперше за 7 років поліція не захоче нікому віддати нас. Треба було аж війни, щоб до цього дійшло. Кажуть, у Лончані обладнують концентраційний табір». Морозов посмикав себе за бороду. «Отже, ти втік з німецького концтабору, щоб опинитися у французькому?» «Може, вони нас швидко випустять?» Морозов нічого не сказав. «Борисе, не турбуйся про мене. На війні лікарі завжди потрібні». «А яким ти прізвищем назвешся, коли тебе арештують?» «Своїм власним». «Я його називав тут тільки один раз 5 років тому». Равік хвилину помовчав. Потім сказав: «Борисе, Джоан померла. Її застрілив один тип. Вона лежить у клініці Вебера. Треба її поховати. Вебер обіцяв мені, але я не певен, чи він устигне, поки його мобілізують. Ти подбаєш про це? Не питай мене ні про що, скажи так і годі». «Так», – відповів Морозов. «Добре. Бувай здоров, Борисе. Візьми собі з моїх речей те, що тобі може пригодитися, і перебирайся в мою кімнату. Ти завжди мріяв про ванну. Я вже піду». «Бувай». «Паскудні справи», – сказав Морозов. «Нічого. Зустрінемося після війни у Фуке». «З котрого боку? Від Єлісейських полів чи від авеню Георга V?» «Від авеню Георга V. Ми з тобою дурні. Двоє шмаркатих дурнів, що корчать із себе героїв. Бувай, Борисе». «Паскудні справи», – знов сказав Морозов. «Навіть попрощатися як слід. І то соромимось. Іди сюди, дуриле». Він поцілував Равіка спершу в одну, потім у другу щоку. Равік відчув його колючу бороду і запах тютюну. Не дуже приємне відчуття. Він рушив до готелю. Емігранти зібралися в катакомбі. «Як перші християни», – подумав Равік. «Перші європейці». Службовець у цивільному сидів біля письмового столу під миршовою пальмою і заповняв особисті картки. Двоє поліцаїв охороняли двері, якими ніхто не мав наміру тікати. «Паспорт є?» – спитав службовець Равіка. «Немає». «А якісь інші папери?» «Немає». «Ви тут мешкали нелегально?» «Так».
Равік глянув на нього. «Еже ні», – подумав він. Недарма вона питала, чи він іде до готелю. І недарма так здивувалася, коли ще побачила його на волі. «Ну я ж вам казала, що з таким прізвищем тут нікого немає», – мовила господиня, що стояла біля дверей до кухні. «А ви мовчіть», – невдоволено буркнув службовець. «Вас і так оштрафують за те, що ці люди жили тут без відома поліції». «Цим я тільки пишаюся», – сказала господиня. «Якщо за людяність карають, то карайте й мене». Службовець, видно, хотів іще щось сказати, але передумав, тільки махнув рукою. Господиня зухвало дивилася на нього. В неї були високі оборонці, і вона нікого не боялася. «Спакуйте свої речі», – сказав службовець Равікові. «А візьміть білизну і на добу харчів. І ковдру, якщо маєте». Равік пішов нагору в супроводі поліцая. Двері в багатьох кімнатах були відчинені. Він узяв валізу, що давно вже була спакована, і ковдру. «Більше нічого?» – спитав його поліцай. «Нічого». «А решту ви залишаєте тут?» «Залишаю тут». «І це також?» Поліцай показав на столик біля вікна, де стояла дерев'яна Мадонна, яку Джоан прислала йому в Інтернаціональ ще на початку їхнього знайомства. «І це також». Вони спустилися вниз. Клариса, офіціантка родом із Ельзасу, простягла Равікові якийсь пакуночок. Він побачив, що решта всі теж мають такі пакуночки. «Це їжа», – пояснила господиня. «А то ще помрете з голоду». «Я певна, що вас привезуть у таке місце, де нічого не підготовлено». Вона непривітно глянула на службовця в цивільному. «Ви б помовчали», – сердито сказав той. «Не я ж оголосив війну». «Ну і не вони ж». «Дайте мені спокій», – він обернувся до поліцаю. «Усі готові? То ведіть їх!» Темний гурт людей заворушився. Равік побачив чоловіка з тією жінкою, якій увижалися таргани. Правою рукою він підтримував дружину, а в лівій ніс аж дві валізи, одну під пахвою, а одну за ручку. Хлопчик також тяг валізку. Чоловік благально глянув на Равіка. Той кивнув головою. «Не бійтесь, я маю з собою інструменти і ліки». Усі повилазили на машину. Заторохтів мотор, і вона рушила. Господиня стояла перед дверима і махала їм рукою. «А куди нас везуть?» – спитав хтось поліцая. «Не знаю». Равік стояв поряд із Розенфельдом і новим Ароном Гольдбергом. Розенфельд тримав у руках круглий футляр. У ньому були Сезан і Гоген. Він про щось напружено думав. «Іспанська віза», – сказав він. «Скінчився термін, поки я…» – він замовк. «А Щур таки втік», – додав він згодом. «Маркус Мейер. Учора виїхав до Америки».
Машина проїхала авеню